У цій зйомній чернівецькій квартирі художниці з Луганська матір з донькою вже третій тиждень. Кажуть, більше терпіти не змогли, тому й переїхали до нашого міста, покинувши усе. Коли по твоїй квартирі проходить взривна хвиля, просто від вікна до двері, від того, що взорвали мост, і пригають кружки на столі, і бомбять просто круглосуточно, і слышно десь в кустах автоматні очереди. Ми їздили кожен день по замінірованому мосту, там, знаєте, ну такий екстрим превышав как бы все. Вот, поэтому просто собрались і уїхали, оставили квартиру там. Справжнім шоком для жінок стало раптове несприйняття та ненависть у Луганську всього українського. З такими людьми вони одразу припиняли стосунки. І люди підходили і говорили: «Боже, як це красиво, як у вас все красиво, як у вас все, от українська тема, як все замечательно». І буквально через год оказывается, что эти люди, они ненавидели, оказывается, Украину. Вот это просто удивляет. То есть они получали деньги, они работали, они получали деньги от Украины. І що ж з ними случилось? Ось ці усміхнені фігурки магнітики мультяшних героїв чи барвисті аплікації солоного тіста – їхня розрада. Майстрині вже 9 років займаються такою творчістю. І що не переїхали до нашого міста, як продовжили улюблену справу. Хочеться внести, мабуть, якийсь позитив, да? Вообще, может, ну, ми завжди таке робимо. Как бы все яркое, веселе. Ну, може, тому що ми самі такі, може, тому що хочеться дарити ще кому-то це. Їхні фігурки робота на ім'я Бендер з мультика символічно опинились в руках терористів. Казали, що склад обокрали вот всі ці ополченці там, или хто. Ну, думаю, буде там приємний сюрприз відкрити коробку, а там кілька бендерів з флагами жовто-блакитними. Бендерівці. Да, бендерівці, да. Теплу зустріч луганчанки відчули в нашому місті. Кажуть, навіть не очікували на таку активну підтримку. Чернівці ж заворожили художниць та дали сили творити далі. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.